Ну что, наступил наш апошний день у Паланге. Вітаем сегодня у апошний наш день, а это 16 жніўня. И сегодня, папуся, почекай-ка, 16 жніўня, повітається. Я нічого не бачу. Ну, будем сподіватися, що щось ми показуємо вам себе. И сегодня день шлюбу был бы батьков Олега. Груздилович Анатолия и Груздилович Анатолия Владимировича и Груздилович Галины Кирилловны. Ось мы памятаем и завсёды у 16 жніўня узгадываем батьков. А приедем, коли додому, уже к вечеру у Вильнюс, мы их помянем. Ось, так что... І ми зараз йдемо поглядіти сувенірчик, як я казала. І я вам покажу вже гэтую частку вулиці Басанавичус. Ось туди, как бы, у тим на керунку, это туди на пірс, і там ресторани основні. А ось ми йдемо на вихід. І починається спеціально тут ось, уже у кінці Басанавичуса, або не у кінці, а у початку, наоборот. Починаються такі ось лавки з сувенірами. Ну і підходимо, я вам буду показувати, що тут хоча б продається. Может, вот такие градусники, то есть как бы практично, паланка написана, там вот можно домалевать, и все, зато вот и янтарь, и паланка. До речі, ми хочемо нагадати вам, що тут є вже, який там костел? Святой кого там? Ганни? Не пам'ятаєш всіх костелів, їхні імена. Что-то тут поменьшилось этих сувенирных лавочек. А что он перекуренный стоял? Специально перекуренный? Як прикол, що я не пам'ятаю. Ну вот, глядите, что тут продается. Я уже не буду тут кошты эти, браслетики. И все бурштиновое. Это цены. Бурштиновое все. Бусики. Из киосков в киоск. Брелоки. Вот браслеты. Бусики. Что тут? У розных как-то вроде бы одно и то же, но кожные крамки как бы по-разному. Угу. Ну вот годы проходят, а что тут новенького? О, видите, какие пригожники. Я, до речі, уже у меня стільки розний бурштин, у меня уже как бы, я уже приподкупили мы, да, по разным occasions. И у меня был, до речі, той бурштин, який бывает принаймні, это еще у меня из Менску. Видите, какие кулончики. Кулончики, прям натуральные такие, прихожие. И той бурштин, это самый лепший бурштин. И он был и больше великий, у меня и бусы такие великие, и не такие, но были дорогие. Угу. Ну вот, мы набыли тут вот такой, вы смотрели, глядите, типа такого вот колокольчика, только больше великий. Где ты? Где больше великий? А, вот такие. О, только у нас там морской круг. Вот, это я здымаю. А тут кораблик. Это детям хаїни звенять, як дзвоночки. Полон дом дітей у нас. І ще ми так само
уже выглядели так само. Цікавенькі речі. Зараз. Это вот тут вот. 10 тут. А, вот. Ось. Ось такі все-таки магнітики, но ми виглядали ось такую дівчинку, яка народилася, коли ми були у Паланге. 25-й год. Ось, так що... Подпишем тут. Ну... Мы у вас все-таки вирішили вот это взять. У нас народилася внучка, да, дівчинка, ось ми їй. А скільки коштує? 3,50? 3,50, да. Ну ось. Глядите. Ось такая. Так что, Сашенька, это тебе. Да, а колокольчик это ўсёй сям'і. Кабы мама збірала ўсіх кушаць, звонила у колокольчик, і дзеці збегаліся на кухню кушаць. Альбо нават на лецішчы таксама. Ось так. Ну, яшчэ вот покажу крыху. Яшчэ покажу крыху. А. Ну і ось. А чаюсь. Так, Дядуля зрабіў бабулі падарунок. Надо ж тебе напомин. Да. Об 25-м году. Такой браслетик Подпишем с белого янтаря. У меня есть такого желтенького. Ну, пригожий такой, пригожий. Конечно. Он даже курочистый. Дякую. Он даже, да, такие нарядные. А ось мой янтарь бижутерный. Он, до речі, а сзади там это речка течет. Ну ось. Гэта такая вось уже месца, ты такие скамеечки, там паўсюль, значит, эти точки торговые этими всеми бурштинами, пригоживаниями и сувенирами. И отсюль починається, менавіта отсюль, я уже показывала, но хочу нагадать. Вулиця Басанявічуса, така самая центральная, яка веде туди к рестораціям і на пірс, і на головні пляжі. Ми сьогодні туди вже не пойдемо. Сьогодні прохолодно, нам так шанцує. Ось там вообще-то блакитное небо. Ну, уже на море Олег ходил с раницы перпендикулярные волны, и такий штормик, и може Заворонина буде купаться, як мы приехали. И прохолодное поветра, такий прохолодный ветер, и ехать по такому надворью, это просто цутники. Ну, и хотим нагадать, что у той Бог это до костёла. До костёла тут уже засталося литерально пройти вот гэтыя торговые точечки. А вот это вот уже такая улица тоже, та Басанявічуса на пляж, на пирс, а вот гэтая... Миндауга. Нет, что-то такое. Да, тоже, да, такого князя. Это вообще самое головное, самое протяглое. І туди, уздовж пляжу, уздовж мора, і веде к тому санаторію, де ми відпочивали і відновлялися Олегу, дякуючи... Вітовта. Дякуючи, так сказати, якоїсь організації, там жінчині одної. Ось була виділена, так сказати, путівка на двоих. І ми там, Олег відновлявся після кратів. Вельми добре там було. І ми навіть пешу пройшли від санаторію двічі, а оттуль сюди у центр і туди. Я там чуть не померла від стомленості. Це було у 23-му році. Ну, ось і брама, яка веде у храм. Був побудований в початку стагоддя від минулого. Добре заховався. На ньому є ось такі вон. Ну ось, бачите, як. Розстріляні відбитки від війни. Да? Ну да. Де? Покаж. Там, ясно. Так. Ну, мы тут все сдымали, глядите мои виды у
на канале номер 2, Марьяна Гру 2, плейлист Паланга. И там Паланга и за 23 год, и Паланга за 24 год, частки разные, и Паланга будет за 25 год. Некалькі часток буде. Я лепш буду робить как бы крыху меньше, чтобы были частки. Ну и по дням я буду, по дням распределять. Ну что там внутри? Ось тут люди чекають, щоб хутко були церемонії десь вінчання. Приїхали збирати. Да. Люди, гості вже збираються. Ну мы так само гости. Мы такие гости, что... А будет венчание, то есть это веселье, шлюп? В отличном стиле. О, а мы, по-моему, не заходили. Заходим. Минулый раз. Если можно, хотели наверх подняться. Ой, я не памятаю. Я не памятаю. Девчонка крестит. Ну, вот такие. А вот тут, это, наверное, наш шлюб. Бачите, вот, упригожили эти стульчики. Ну, ничего, пройдем. Ничего страшного. Попадуть у историю на мой канал. Может, никто их не снимает, а я их сниму. Живенько так, живенько происходит, отбывается крещение. Ну что, добре, віншуємо їх, ту сім'ю. Так от виглядають боки. Там ось орган є. Ага, є орган. Так. Так виглядає. Так виглядає цей костюм. Коли вже йти по іншому боку, ми вийшли з костюла і йдемо, зараз хочемо зайти в краму. І ось Басановича, це туди на пірс. Ось там от лавки. А ми по іншому боку. Тут такі, глядите, які пригожі квітки, така клумба. І тут, звичайно, мастаки продають свої... А? Ой, да, такі пригожі клумби, да. Може, у цих кольорах литовського, ні? Ні. Колір литовський, це вот на вході в парк Берута, де ти фотографувалася, там от докладно. Ага, Жовтий, зелений, червоний. Ось. І ось тут такі мастаки виставляють свої картини. Но они не любят чомусь, они вообще мастаки любят, чтобы снимали их картины.
Меня прогнал Вильнюс один. А я забыла, какая была причина. Якая, что... Это может быть, я не помню. Я говорю, это ж реклама. Они... Чему меня Мастак прогнал там с Пилиса, что не сдымайте мне эти картины. Да, что то ли я смогу, то... Что я смогу, ты иди заработать. Я говорю, это ж типа реклама или что. Нет, и все. Ну, нет, так нет. Потом он не хочет, а может быть он как бы незаконно сдымает, гандлюет. Может, гандлюет. Вот тут вот находится крама, классненькая. Она Реми, да? Старый будинок был, кинотеатр был. Ага. Ой, его снесли. Крышу и будут ходить. Вот глядите, тут Реми магазинчик. И мы туда зайдем. Фонтанчик, вот. Умылась, ручки помыла. Идем на пирс. Ура! Мы вышли на пирс. Глядите, на море. А поздний раз. Ого! Сябры, мы уже идем по пирсу. По пирсу мы уже ступили на пирс. Мы уже опрануты в дорогу. Я уже в кроссовках, в джинсах. И довольно прохолодный ветер. Тому все шлюндают по городе. Вельми шмат людей. У них же довгі виходні, нагадую. І сьогодні субота, і ще завтра є день, і з дітьми понаїхали. Люди, конечно, можно загорать, але при таким ще й палатки витримлюють. Глядите, такий ветер. Но але его хвали, конечно, такие довольно моцные. И я хочу показать вам барашки. Барашки. І прям так далеко. Такі навіть не бачили, як так далеко були барашки. Хочу показати. Сюда. Покажем себя на фоне барашек. Барана. Глядите, який. А ви бачите? Ні, я не бачу. А, ви себе бачите? Кожен раз на пірсі ось так. Зараз з іншого боку покажу. Там це буде где по пірсі. Давайте перейдем на тот бок. Мы туда уже на пирс не пойдем до конца. Нема сенсу. Поглядим на нашу полову. А там, где мы. Ой, здесь меньше ветра. И уже у моря выглядає ось так сегодня 16 жнивня. Моцные хвали. И, конечно, червоный стежок там где-то, нет? Ну, люди загораються. На пляже червоно. Але глянь, кольки в воде. Да, люди заходят, ну что ты зробишь? В воде люди, ну, там видно мелко. Гляди. Мелко тут, очень мелко. Не, ну там далек мелко, и можно вот так просто там такая, как бы, отлеглость. Как и у нас, то самое. Ну, Боялись, вот такая ситуация. Ходил вартовник и сказал, где звонил. А то столько людей, что ты кому-то сказать. Я хочу сказать, что пока
показуємо, як море, яке буває на Балтиці, раптом хтось вирішить так само їхати, щоб ви відали, от яке тут надвор'я буває, як воно зміняється, як виглядає море, і розлічують тоді, і на день який з собою брати, і дітей ці з собою брати, і на що розлічують мову. Ну, ось не як так. Не як так. Поки що ми з Пірсиком розвитуємося. З Пірсиком і з морем так само. По камені, які тут вже, коли волни їх так. До речі, ми ж уже ведаємо, що там з цими Алясками. Ось, наскільки я веду такі поки недокладні речі, що Трамп облажався. Я так розумію, Путін таки його зробив. То, що і казала у попередніх частках, передбачила, що все ровно не буде так, як захотів Трамп. Подлые и хитрые, коварные русские с российским таким менталитетом, и они все ровно ведут этих всех заходников и зажашников вокруг Франции, и сделают их. И ніколи, Путіна нема другого шляху, кроме війни. Ну ніколи ніякі перемоги, ніякі... Мне его удастся переконать, спынить там все это, вывести войски и вообще оставить Украину в покое. Ну это просто утопия, это просто немагчыма. Это таки человек, толькі з його знищенням конкретно, фізично, альбо він фізично сам натурально помирає, альбо ні, інші шляхи можна було б знайти, тільки з його спиненням існування на гэтым світі можна спинити війну. Альбо просто його, як Гітлера у Другой Всесвітній війні, просто мілітаристськи покончить з ним. Ось і все. І розбомбити. Ось то. Ніякі перемови, умови. Ну ось що ти скажеш? Да, ми йдемо вже назад, розвитись. Пока, море, пока. Дякую за... Да. Ну що, Пакуся, ми ж що, виніки які вже ведаємо, учорашні алясочні, 15 жнивневі. Ну, і яке твоє міркування, ураження? Облажався Трамп, як і чекалося. Я так само так сказала. Все йому. І він зараз чеше репу і думає, що ж йому робити. Знову доказав свою бездопоможність, наївність. Вона Інфантильність. Ні, хоче все продажність. На крючке у Путіна, да, за что, за нечто. И он, тому он вот так вот вагається, кидается с одной на другое. Да еще опозорился, еще потелефоновал еще одному диктатору. С одной он разумеет, что Путин его как бы не выкроет, да, не обнародует той компромат, какой у него есть. Поэтому сам он загубит Трампа как своего, как бы, агента. Ну и... А еще какая погроза остается, и вот он не ведает, что робить. Зеничать хорошо, что он не может, боится. Имитуя, хотел бы, наивно думал, что может этот самый Трамп все-таки Путин, конечно, Путина слушает. Сейчас просить, Путин как танк рубит, валит, все. По-французски. Спасибо, Кур. Мерси. Ачулабей. Так. Вот. Ага. Ну и тому будем и далее назирать череду разных ультиматумов. Уже було казав, що він готовий ще раз зустрітися з цим кремлівським молью, ще, значить, там, праз місяць, коли на наступному тижні. Недостаточно, что он не вырашается рашуче допомагать Украине. Так, вот это самое дрянное. Але и он при этом допомагает Путину. Да, і він все робиться, як хоче фашистська Росія. Пойде, кстати, зовсім на ігнор України, то тоді його просто, йому імпічмент буде.
Да, ему уже давно. До речі, усе уже забыли про списки Эпштейна, Эйнштейна, Ну, как его они там. забытые, Они уже там все какой-то- отвлекли там не- увагу. там, да, там Это некий была суд головная постановил, что это мета. самое- там Отвлечь суд- увагу. Суд постановил, что не будет, не варто публиковать, потому что там ничего нет, нема компрометующего Трампа. Ага. начало быть. Ага. Ну и как бы эта тема сошла, но она не сошла совсем. Она просто в долгий ящик, в долгую скрыню засунутая, и Ага. все, рано или поздно она узникнет знову. Мне шкода Зеленського, що йому он бідний. Уже зараз Ні, що у шкода понеділок Зеленського? типа полетить у Вашингтон. А сенс? Який сенс? Это черговий Розводілова. Трампа. Уже, да. Да, Потому що да. Трампу треба зараз виглядати, як би це було нічого зробив, буде робити далі, і він викликає, значить, Тягнуть час, да. тягнуть час. Вот, буде ще раз його. Тут шкода не Зеленського, шкода Ага. українців, які будуть... Ну, хотіли- українців шкода. Так, я під Зеленським маю на увазі, ну, звісно, і самого Зеленського, але і весь народ України, і Але з військовців. іншого боку, это на самом деле перемога, так сказать, України. Вот такая пораза Трампа, это перемога України. Да, такая лажа. Да. А наши так и мкнутся к этому Трампу, к этому позорнику, Бо, ганебнику. уявив цю ситуацію, що він би нас действовал, що все, ми домовилися про мир, а я вот Зеленський не хоче. Але нет, этого нема, потому что Зеленский наперед не подстраховался, замассовался с союзом с европейскими краинами. Ага. И те однозначно сказали, что без Украины ничего не вырашается, и без Правильно. нашего дела так само ничего не Так, вырашается. да. Вот, и все. Ага. Ну и тогда зараз Трамп не ведает, что ему робить. А он замість этого телефонує великолепному парню у Білорусі, чудовному такому прекрасному. Ой, позорник, ганьбище. Хоча за всього правда, має рацію поротника і каже, що хоча за всього він дзвонив Луке, як черговий разом попросив, щоб Лука типа поуплывал на Путина, который значит, погодился. И не разумеется, что Лукашенко это марионетка Путина. Они, Ну, просто, конечно. они какой-то там дорадцы его, они там сябра. Ну, Он сябра настолько, насколько треба Путину. да. А вот. Это не наш? Ну, не наш, не такі самі. Это, по-моему, наш. Наш. Ну. А, ось так. О! Ну ось ми тут зустріли такого прекрасного нашого сябра з Білорусі. Да, молодці. Да. Хлопчик підійшов. Ну що, Все, поспішов. Живі Білорусь. живе вічно.